Можна починати. Дорогі херсонці, мене звуть Поліна Райко, і я маю наміри стати вашою міською лідеркою. Цей рік дав нам зрозуміти, що наш край вже не може виживати на однаково пустих лозунгах, безтолкових брехунів. Тому пропоную свою кандидатуру, конкретну діячку. Моя програма буде близька кожному сучасному громадянину. Отже, я вважаю доцільним запровадити тотальне відслідковування та обмеження пересування, встановити абсолютну достовірність. Навіщо нормальній людині висовуватись? Сім'я, друзі, робота, навіть подорожі – все можна зробити, не виходячи з дому. Кому потрібна реальність, коли є віртуальний світ, який навіть більш привабливий? Тільки маргінали вибирають світ реальний, бо з віртуального вони видалені. Тому пам'ятайте, що виходячи з дому, ви свідомо вибираєте таке собі оточення. За час мого правління я збираюсь втілити проєкт під назвою СКІФ – штучний інтелект, який буде вивчати поведінку індивідумів в соцмережах і надсилати звіт про рівень нормальності. Для підвищення ефективності системи зареєструємо всі приватні камери відеонагляду для отримання записів з них. Нелегальних відеозйомок не буде. Сліпі зони зведемо до нуля. Встановити у себе в квартирі камеру та поставити її на облік в поліції стане доступне кожному. Уявіть, більше ніякого домашнього насилля чи пограбування домівки в полі видимості камер. Ваше переміщення відслідковуватиме програма «Дія», що встановлена в телефон громадян. Так ми зможемо запобігти викраденню людей, досягнувши абсолютної об'єктивності, підвищити рівень колективного спокою, їздити стане безпечно, і батьки не переживатимуть за своїх дітей, коли саджатимуть в таксі, а жінки зможуть спокійно повертатись додому вночі. 20 липня на зустрічі з президентом Зеленським в Херсоні ми обговорили перспективи будівництва в Олешківських Пісках космодрому для ракет на базі СС-20. Вперше будуть виведені на низьку орбіту Землі 13 супутників всесуспільного контролю ОКО-3, над якими вже працюють спеціалісти в Дніпрі. Зрештою, я натура романтична, і юність моя пройшла в час інакший. Тому вважаю потрібним залишити можливість зустрічатись людям в спеціально відведених місцях, таких як кафе. Проте не більше, ніж дві персони, бо як кажуть, що занадто, то не здраво. До зустрічі на виборах. Правда розставить все на свої місця.